марш Мендельсона в День Святого Валентина. В Рацах Дніпра 14 лютого – в День усіх закоханих – справжній весільний бум. У Чечелівському назавжди поєднати свої серця у шлюби саме в цю дату вирішило одразу 19 пар. Як представник влади я оголошую вас чоловіком і дружиною. Він у військовій формі, вона у довгій білосніжній сукні. Подружжя Гаврилюків кажуть, зустріли одне одного рік тому і одразу закохалися з першого погляду. А обрали цей день не випадково. Ми дуже складно запам'ятовуємо дати, і тому вирішили вибрати 14-те, щоб точно не забути. Два праздника в один день. Да, який день може бути краще для свадьби, кроме як День улюблених? Амур у це свято поєднав серця не тільки українські, а й влучив стрілами в Канаду. Наталя та Стенлі сьогодні офіційно зареєстрували свої почуття. Під вінець, як і прийнято на батьківщині нареченого, його кохану веде батько. Привітати з днем весілля прийшли родичі подружжя, а винуватці свята в свою чергу віддали шану найріднішим – батькам. Вже з каблучками на пальцях та першим офіційним документом сім'ї, свідоцтвом про шлюб наречені розповідають, з чого починалась їх історія кохання. Коли я побачив її вперше, вона мені дуже запала в серце. Така вродлива, витончена та розумна. І вже з першого погляду розумів, що візьму її в дружини. Удружує усі закохані пари у цей день реєстраторка шлюбів – любов. Дуже символічно. Жінка каже, почали приймати заяви від молодят на цей день ще влітку минулого року. Люди, пари, молодята вибирають все частіше і частіше якісь дати символічні. Це буває 8.08.18.02.02.20. І не винятком стає дуже романтичні такі дати, як 14 лютого. Святий Валентин, він якось надихає все ж таки. Люди прокидаються зранку і подарунки – це валентинки, це серця. Вже якийсь настрій піднесений, а коли ще приходиш до відділу, до РАЦУ приходиш і розумієш, що ти сьогодні поєднуєш серце зі своєю коханою людиною, ну це я вважаю дуже вражаюче. І в День всіх закоханих деякі пари скористалися послугою «Шлюб за добу». Прошу вас відповісти, чи є ваше бажання вступити до шлюбу вільним, щирим і єдиним? Попрошу відповісти нареченого. Так. Нареченого. Швидко одружитися вирішили Аделіна та Ян. Ні весільної сукні, ні святкового костюму. Чому саме обрали для важливого дня, дату 14 лютого, розповідають з посмішкою. Мужчини не пам'ятають дня своєї свадьби. А жена підказала, що, ну, мабуть, краще все ж поженитися в такий день, і його не забудеш ніколи. День влюблених і день свадьби з'єднити в один день, я вважаю, це просто прекрасне событие. Плюс так вот сложилось, что так удалось это сделать. Поэтому я считаю, это был правильный выбор. Молодята кажуть, йшли до одруження довго та цілеспрямовано. Шлюб за 24 години для пари був самим зручним, бо проживають вони за кордоном. І чекати довго було неможливо. Додають, шлюб за добу – крок в сучасність. Свадьба – це пара прийшла, два чоловіка, підписали определену бумажку, одягли кольця і улетіли відпочивати. Я не вважаю потрібним в даний момент вкладати гроші в свадебне плаття, в свадебний костюм, який просто-напросто в дальнейшому буде вішатися на вішалку. Це моє мнение, може бути, хтось з ним не согласен. З 17-го року в Самарському РАЦІ було зареєстровано 164 шлюби за добу, а в цьому році лише на 14 лютого одружились 7 пар. Зареєструвати шлюб за 24 години може будь-хто. Іноземні громадяни, громадяни України, всі мають можливість зареєструвати. Проект пользується популярністю, користується популярністю серед молоді, серед людей більш старшого віку. Слова представниці РАЦУ лише підтверджують народну мудрість. Кохання не знає ані меж, ані часу, ані віку.
найщирішими побажаннями на День Святого Валентина. Ольга Величко, Марія Олексаха, Юрій Краснощок та Дмитро Петрук. Про Дніпро сьогодні.